До Дніпра із робочим візитом приїхав міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Дорогою до Дніпра із Києва пан міністр встиг перевірити ще й залізницю. Він їхав у плацкарті. Щоправда, в одному із найкращих потягів, які зараз курсують Україною. Київський чиновник уже встиг перевірити дороги області. Пообіцяв, що із 1 січня 2018 року запрацює дорожній фонд, а отже фінансування для розвитку магістралей буде стабільне. З нового року планується і децентралізація «Укравтодору». А отже, кожна область сама зможе обирати, які дороги слід ремонтувати передусім. Окрему увагу на дорогах області обіцяють приділити безпеці. І ми домовилися, що Дніпропетровщина, власне, буде другою областю України, яка надасть можливість будівництва так званих кіл, так званих розширень доріг на в'їздах і виїздах з містечок і сіл, які автоматично спричинятимуть до зменшення швидкості автомобілів. Володимир Омелян згадав і про повітряний транспорт. На тлі скандалу із авіакомпанією Ryanair пообіцяв доступні перельоти і всередині України, і світом. Я мав можливість порівняти, от, скажімо, литовище Львова і литовище вашого міста. На превеликий жаль, не на користь Дніпра. Аеропорт Дніпра – єдиний аеропорт, який в 2016 році скоротив пасажиропотік. На фоні 30% росту по всій Україні. На фоні того, що окремі репортери демонстрували 50, 80, 100%. Виключно одне пояснення. Власники не хочуть допускати вільної конкуренції.